центр Києва. Такий вигляд має тепер музей Тараса Шевченка. Жодного вцілілого вікна стильної частини немає й науково-природничий музей. Національний музей мистецтв імені Ханенків – це дві старовинні будівлі в центрі Києва, що були побудовані ще у 19 столітті. Вони є пам'ятками архітектури. Але щодо цього рашистам, які руйнують об'єкти культури по всій Україні. В 8.19 на дитячий майданчик в парк Шевченка влучила ракета. В будівлі музею, яку Богдан Іванович з Варварою Ніколаївною в кінці 19 століття в своєму заповіті подарували місту Києву разом з усією колекцією, історичні вікна кінця 19 століття були всі повністю вибиті. Вибухова хвиля у музеї Ханенків вибила 33 вікна. У будівлі пішли тріщини по стінах. Старовинні шибки тимчасово вирішили закрити дошками. Заради безпеки колекцію художніх творів із багатьох країн світу ще у перші тижні повномасштабного вторгнення Росії демонтували та сховали подалі від снарядів освободителей. В музеї Ханенків взагалі одна з найцінніших колекцій в Україні. Це і живопис, і скульптура, і декоративно-прикладне мистецтво. До війни в нас в експозиції було десь близько 1000 робіт. Щоби хоч якось триматися на плаву, навіть улітку цього року, коли художню колекцію вивезли, музей приймав відвідувачів у залах без експонатів. Ми зробили екскурсію «Тіні і стіни». І завдяки театральному світлу, і навіть, скажу, музикальним прийомам вдалося розказати цікаво людям, що зараз відбувається з колекцією. Екскурсії тут проводять і зараз. Щоправда, за стінами музею. Усередину вхід заборонений. Ми тут розказували про мозаїки і фрески, які виконав один із наших попередніх директорів Василь Овчинніков. Йому якраз припало убезпечувати колекцію під час Другої світової війни. Будівля, де розташований музей природи, пам'ятка архітектури державного значення. Їй понад 100 років. Ось на цей бік прийшовся основний удар. Вибухова хвиля вибила всі вікна на трьох поверхах, з першого по третій. Музей відчув на собі всю жорстокість руського міра. До речі, було дуже дивно, що скло вилітало сюди. Фізики мені пояснили, що це якесь розряджене повітря, яке на двір вилетіло. Да. Щось на себе взяли штори, щось вилетіло сюди. Тобто до експонатів просто не долетіло. Повністю це подвір'я шаром десь в 4 сантиметри було всіяно уламками скла. Це відділ геологічний. На щастя, міцні пролети утримали уламки скла, і експозиція не постраждала. Я зараз підніму вам пролети, просто покажу, як це виглядає. Ви можете побачити, що залишилось тільки два скла зверху. Тож ми опинилися просто небо. І повністю зруйновано скло діорамі «Вулкан». Ми також уламки вже вибрали. Експонати музею вимагають певного температурного режиму та вологості повітря. Сховищ, куди можна було б перенести хоча б частину унікальної колекції, у музеї нема. Демонтувати ці діорами – значить просто зруйнувати їх. Музей природи у Києві – один із лідерів у Європі за кількістю експонатів і за їхньою науковою цінністю. Це житло з кісток мамонту. Вік приблизно 15 тисяч років. Знайдено на території Канівського району Черкаської області. Таких споруд знайдено декілька на території Східної Європи. Але дана споруда є найкращою збереженості. Якщо відкрити закордонні підручники з археології, американські, японські, британські, фактично в будь-якому підручнику з археології, в відділі «Кам'яний вік» знайдете зображення даної споруди. Леонід Військовий привів до музею дітей. Сьогодні увольнення, я вийшов з дітьми поїхати.
музей показати. Мій улюблений музей з дитинства. Чоловік каже, він один із тих, хто захищає небо над Києвом. Каже, ракети, що летіли на столицю 10 жовтня, збити було майже нереально. Вони ж мимо нас летіли, якраз ми там питали збивати некоторі. Ну, щоб зенітками там щось могли, звісно. Ну, це ж калібрами потім. Скоростні ракети. На нас тоді часто накатувало, якщо по історії посмотрите. І в пепел превращало часто, і Києва, і все. Ну, думаємо, що в этот раз відстоїмо, будемо надіятися. Будемо все для цього робити. Це диво, кажуть співробітники музею, що всі експонати вціліли. Важко уявити, що сталося б, якби ракета вдарила кількома метрами ближче. Невідворних втрат зазнав Маріупольський музей, який просто знищений. Від вибухових хвилі і безпосередньо вибухів зруйнований один з найстаріших українських музеїв – Харківський музей університету імені Каразіна. З 23 залів немає жодного неушкодженого. Зруйновані декілька десятків діорам, немає вікон. За даними Міністерства культури, росіяни зруйнували в Україні сотні об'єктів культурної спадщини. Назву лише останні цифри, які верифіковані нами станом на зараз. Це загалом понад 550 епізодів руйнування або пошкоджень, 171 об'єкт зі статусом пам'ятки, 146 об'єктів цінної історичної забудови, 58 пам'ятників та творів мистецтва, тобто це ті пам'ятники героям АТО, мозаїки або вітражі, те, що не перебуває на обліку, але так чи інакше потрапляє в поле нашого зору, і 44 музеї. Але це лише приблизні цифри, адже немає точних даних про руйнування із тимчасово окупованих територій. Відновлювати все, чого торкнулася байдужа до історії та науки рука рашистів, доведеться роками. Та й гроші на це потрібні шалені. Велика кількість країн надала безпрецедентні обсяги допомоги. Вже сьогодні згадували наших колег з Польщі, колег з Німеччини, з багатьох інших країн, які постійно з нами на зв'язку. Офіс ЮНЕСКО постійно з нами на зв'язку. А науковці та берегині музейних цінностей запрошують до себе відвідувачів. Адже, по суті, кожен, хто просто купить квиток і перегляне експозицію, автоматично стає меценатом. Роман Барашев, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».